Створити інклюзивне середовище для суспільства – саме це стало головною метою аудиту з доступності. Соціальні установи Хорошева перевірили у ході 23-го аудиту з доступності. Чи реально до установ селища потрапити людям на візках, перевірили експерти. І деякі пандуси їх відверто вразили. Такого я не бачу. Це правда тут. Дерева тут, незабаром оранжерея буде, бачите, бо там якраз такі дірочки, які зараз так модно робити, квіточки саджати. Таке немає права на життя. Це пам'ятник головотяпства. Андрій Обшта на інвалідному візку самостійно підіймався до управління праці. Чоловік каже, деякими технічними характеристиками задоволений, проте має й зауваження. По поводу цього пандусу, що потрібно такий же самий поручень поставити із правої сторони, тому що коли людина спускається, ну, можна просто з'їхати і наробити шкоди. От. А ну і взимку, для того, щоб було більш зручніше, то бажано було би покласти сюди якусь гумову, ну така є з протектора гума, от, щоб теж було не слизько. Окрім державних установ, експерти разом з місцевими управлінцями перевірили доступність для маломобільної категорії населення й приватні заклади. Юрій Баришев, який піднявся пандусом вгору, зазначив, що підйомник побудували дуже якісно. Взагалі-то важкувато самому підніматися, але ви бачите, що він зроблений якось естетично і в дизайн самої будівлі якось вписується. Ну, я думаю, що інакше було б важкувато зробити, тому що тут обмежений простір навколо цієї будівлі. Але якщо людина хотіла, вона щось зробила. І більш-менш, хоча б більш-менш якось зручно і корисно. По закінченні аудиту представники Житомирської делегації комітету доступності дали місцевим керівникам рекомендації та вказали на проблеми, які потребують негайного вирішення. Представники влади Хорошева зазначили, що ситуацію виправлятимуть. Звичайно, що врахуємо ті всі пропозиції, які будуть надані. Дуже хочеться, щоб коли виділяються кошти з держави громадам на розвиток інфраструктури, то щоб зверталась особлива увага і на доступність особам з інвалідністю до таких державних установ. Експерти з доступності зазначили, на черзі перевірка установ на родичів, а згодом повторні візити до районних центрів. Сергій Косюченко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.